На 34% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Ця статистика, на жаль, не про приріст населення. Вона про кількість пожарів, що сталися протягом 2 місяців. За 62 дні 2021-го вогнеборцям довелося ліквідовувати 22 пожежі, які спалахнули на Прилуччині. Із цих 22 пожеж 19 виникло в житловому секторі громадян. Найбільш поширеними причинами це було порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, а також неправильне користування електроприладами і несправність електричної мережі. Саме тому елементарні правила пожежної безпеки в побуті важливо знати кожному громадянинові, зауважують рятувальники. Відтак, аби зменшити кількість побутових загорянь, вогнеборці Прилуцького міськрайонного відділу Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України вийшли на спілкування із прилучанами. Проводимо профілактичний рейд, ми залишимо вам листівочку, щоб ви правильно користувалися електробезпекою, щоб ви вмикали електричні прилади, якщо там виходите з кімнати, якщо підтоплюєте електрообігрівачами, то щоб також їх залишали. Це вам залишимо листівочку для ознайомлення. Озброївшись інформаційними листівками, рятувальники курсуючи не кожним мікрорайоном міста. Адже правильна поведінка у побуті – гарант вашої безпеки. Зараз ще не досить тепла погода для того, щоб вимикати опалення, всі ще ним користуються, тому, будь ласка, слідкуйте за ним, не залишайте, якщо це у вас пічне опалення, не залишайте його без нагляду, не залишайте речі сушитися або просто речі біля своїх печей. Не залишайте їх без нагляду, не залишайте біля них дітей, щоб не сталося біди. Також слідкуйте, якщо ви обігріваєтесь електричними приладами, також якщо виходите із приміщення, обов'язково його вимикайте, слідкуйте за своєю електромережею. Тож тримайте речі подалі від обігрівачів та електроприладів.